У Миколаєві одеські волонтери встановили другу станцію фільтраційного обладнання для очищення води. Цього разу станцію встановили на базі Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. Проєкт реалізовується громадською організацією «Адвокація міста» за підтримки фонду «Разом ФО Юкрейн». Питна вода в лікарні потрібна не лише для приготування їжі для пацієнтів, а також, щоб з неї робили дистильовану воду, яку використовують хірурги та інші спеціалісти, говорить головний лікар. Это очень актуально на сегодняшний день получение питьевой воды. И если заработает установка, мы будем работать в обычном нормальном режиме. Волонтерка Інга Кординовська говорить, що з досвіду попередніх відвантажень води до Миколаєва та встановлення першої фільтраційної установки зробили висновок, що такі системи очищення води є економічно вигіднішими. Зокрема, для порівняння, вартість цієї установки 900 тисяч гривень. Вона окупається фактично за 2 дні, тому що привезти 20 тисяч літрів коштує без пального 150 тисяч гривень. Тільки ця вода споживається буквально там за якийсь період часу і закінчується, а ця установка забезпечує до 100 тисяч літрів питної води на добу. Вода, яка проходить фільтрацію через цю установку, є очищеною та придатною до вживання. Це на сьогодні найсучасніший спосіб очищення води. Існує 2 способи очищення води – хімічний і механічний спосіб. Представлений перед вами осмос – це механічний спосіб очищення води. Тобто можна собі уявити такий спосіб очищення, як сіто. Вся вода, яка проходить крізь сіто, рахується очищеною водою. В Миколаєві планують встановлювати і надалі подібні очисні станції. Місця поки не розголошують. Вікторія Андрушків, Федір Бондар. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.